На Житомирщині у батьків відібрали 3 дітей. Через те, що батьки – вегетаріанці, а подібний спосіб життя і харчування не підходить малим. Вони не доїдають. Цю новину вже тиждень дуже активно обговорюють в інтернеті. Українці переважно обурюються діями соцслужб, мовляв, в сиротинці дітям точно буде не краще. Позбавляти батьківських прав людей за те, що вони якось інакше годують своїх дітей, ніж це прийнято – дикість. Та чи немає часом в цій історії якихось прихованих нюансів? Чи дійсно злі соціальні працівники відібрали дітей у люблячих і уважних батьків? Розбиралася Катерина Ключка. Незвичайний для багатьох спосіб життя та виховання дітей. Святозар та Святозара, як вони себе називають, рідновіри, живуть за заповітами слов'янських предків. Ведуть здоровий спосіб життя, не вживають алкоголю, а ще вони вегетаріанці. Тож і 3 своїх дітей м'ясом не годують. Це дуже занепокоїло жителів села та місцевих чиновників. Вони кажуть, діти в цій сім'ї голодують. І вирішили їх швидко рятувати, забравши малечу від батьків. Старша дівчинка, яка ходить в Кучацьку школу, то вона приходить тільки раді того, щоб наїстись там. І ви після цього кажете, чого я вилучила. Однак самі батьки переконані – їжі вдосталь. І той раціон, який вони пропонують своїм донькам та сину, ще й надзвичайно корисний. Якщо результат такий, що дитина активен, здоров, не восприємчив к болезням, це значить, що питання того стоїть. Втім, на переконання лікарів, корисного в тому, щоб діти не їли м'яса, мало. М'ясні продукти містять амінокислоти, відсутність яких в організмі дитини може призвести до проблем з фізичним та психологічним розвитком. Та от діти з сім'ї Шевелюків цілком здорові, не відстають у розвитку, кажуть вчителі, не хворобливі. Тож, чи можна було вилучати дітей з сім'ї через раннє вегетаріанство? Відповідь на це питання дадуть вже у судді. Батьки, рішення голови сільської ради та обласної служби у справах дітей забрати у них малечу вже оскаржили у суді. Водночас на цей випадок звернули увагу і в офісі омбудсмена. Якщо батьки ведуть певний спосіб життя, це їх власний вибір. І вони можуть вживати в свою їжу абсолютно все, що їм подобається, і все, що завгодно, і вони вважають за потрібним. Але вони мають пам'ятати, що дитина – це не є їх власність або їх річ, з якою вони можуть робити все, що завгодно. Молодий зростаючий організм, яким є організм дитини, потребує певного харчування. Втім, згідно законодавству, дитину у батьків можуть забрати тільки в тому випадку, якщо в цій родині життю чи здоров'ю малечі щось загрожує. Якщо орган опіки і піклування виявляє таку безпосередню загрозу життю дитини, то негайно відбувається вилучення. І упродовж 7 днів орган опіки і піклування має звернутися до суду вже безпосередньо з позовом або про позбавлення таких батьків батьківських прав, або про відібрання в судовому порядку тимчасово, але без позбавлення батьківських прав. Чи загрожували життю та здоров'ю дітей раннє вегетаріанство – складне питання. Фахівці зі служби у справах дітей Житомирської області, які, власне, вилучили малечу, чіткої відповіді на нього не дають. Але кажуть, вегетаріанство – не єдина причина, чому у батьків вирішили забрати дітей. Вилучали не тому, що це сім'я вегетаріанців, там діти не доїдають, не ця основна причина була. Основна причина – це бездоглядність дітей. Їх затримували правоохоронні органи не один раз в місті Житомирі. Діти самі без нагляду дорослих бувають на річці, там плавають на глибоких місцях, на надувному матрасі, в тому числі 4-річна дитина. Виявляється, діти часто лишались без догляду батьків. Могли самі піти до лісу, на річку, поїхати гуляти в місто. І батьки рідновіри вважають, що такий спосіб життя цілком нормальний. Дітей не обмежують ні в чому. А от в соціальній службі побачили в цьому небезпеку. Останньою краплею став випадок, коли правоохоронці затримали дітей самих у Житомирі. Тоді правоохоронні органи відвезли малечу вже не додому, а прямо до притулку. Уявіть собі, коли 3 дітей без нагляду дорослих їдуть за 20 кілометрів до міста Житомира, десь ходять там по розважальним центрам,
Їх затримують правоохоронні органи, везуть назад в Буки, і це повторюється неодноразово. Це нормально? Це ж може все, що завгодно статися. Власне кажучи, чи не кожна дитина хоч раз ходила купатися на річку без нагляду дорослих. Поїхати подорожувати в місто для малечі – ще та пригода. Єдина різниця, що більшість батьків категорично забороняє робити все це дітям. А от у сім'ї Шевелюків інші правила. Сім'я таким образом строїться, що родителі – це опора, і родителі как бы виставляють границі безпечності для дітей. І хоча излишня опека може грозити тим, що виростуть не самостоятельні люди, але излишня свобода може грозити реально здоров'ю і безпечності дітей. Поэтому родители должны соблюдать правила, соответственно, возрасту ребенка. Експерти кажуть, складно назвати цю сім'ю неблагонадійною, а тим паче одразу вилучати з родини дітей. В Україні, навпаки, нині борються з соціальним сирітством. Явище, коли дитина росте в інтернаті при живих батьках, викорінюють. Держава намагається надати максимум допомоги родинам. Головне, це на етап впровадження, це розвиток послуг для сімей з дітьми. Ми розуміємо, якщо не будуть розвинені на рівні окремих територіальних громад, на рівні району послуги, для того, щоб родина отримала допомогу, підтримку, щоб був соціальний працівник, який з родиною може працювати, то, безперечно, ризики вилучення дитини, вони далі будуть існувати. Звісно, чудово, що громада не стоїть осторонь долі дітей. Добре, що є занепокоєння з боку соціальних служб, що діють вони не коли вже запізно. Але і політика держави, і думки фахівців стоять на тому, що такій родині, як Житомирщини, треба просто допомогти. Щоб мати з татом усвідомили всю відповідальність батьківства, попри свої життєві переконання, мали уявлення про ризики та небезпеку, яка може спіткати їх дітей. Я зараз пригадую, як мінімум, ще три випадки. Це там під Радомишлем, там Малинський район, тобто там, де взагалі ліси, куди їздили оті старовери, вони взагалі. У мене навіть була така ситуація, коли батько звертався до нас із заявою, що мама вивезла дитину, тобто забрала дитину, бо вона стала сповідувати такий спосіб життя. Дитина казала, що все добре, але вона була настільки виснажена, настільки худа. Дитина – це не даність, да, що ось ти взяла як річ якусь, да, і от ти користуєшся. Дитина – це людина, перш за все, це істота, яка наділена відповідними правами. Ці права записані в Конвенцію ООН про права дитини.